Вітаємо вас. Об'єднаємо декілька сільських громад і будемо жити щасливо і заможно. Так іноді ідеологи децентралізації в Україні закликають до таких об'єднань. Ну, наскільки це вдалий, так би мовити, і перспективний шлях, ми сьогодні будемо говорити з Анатолієм Ткачуком. Вітаємо вас в нашій студії. Дякую. Одне із інтернет-видання, його назвали «Ідеолог реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні». А взагалі-то, пан Анатолій, директор з питань науки та розвитку Інституту громадянського суспільства. Пане Анатолій, ну, от скажімо, минулого року на Полтавщині було 12 об'єднаних громад. Минулий рік, в принципі, це, по суті, початок децентралізації в Україні. Зараз маємо 14, тобто на 2 збільшилось. Тобто не можна сказати, що процес, ну, йде дуже швидко. Ну, перша теза, що ви сказали, що ідеологи говорять, об'єднаємо двох пару сільських громад і будемо жити щасливо, це говорять не ідеологи, це говорять ті, хто не знає цієї ідеології. Тому що ідеологи говорять інше, що створимо можливості для розвитку, які забезпечать комфортне, безпечне середовище для існування людини. Для цього потрібна ефективна, відповідальна і недорога влада. І от децентралізація створює ефективну, відповідальну і недорогу владу. Оце наша мета – розвиток через таку владу. Ви говорите це у, скажімо, перспективі чи вже у нинішньому часі? Уже. От зараз ми говоримо, ви сказали, що було 12, тепер 14, що це не сильно швидко. Позавчора я зустрічався з групою спеціалістів з Європи і був представник з Данії. І от Данія – дуже цікавий приклад. З 58-го року по 71-й рік, виявляють такий шматок, в них об'єдналося менше громад, ніж в Україні за півроку. Тому в Україні темпи проведення реформи зараз найшвидші, які відомі історії таких реформ у Європі. Просто ми думаємо, що це дуже повільно. Насправді це дуже швидко. І ми маємо зараз одну проблему – відрив. У нас законодавство зараз настільки пішло вперед, від розуміння людьми, як його застосовувати, що це створює проблеми. В тому числі і в Полтавській області, в тому числі і в інших областях. Наведу конкретні приклади. Нове законодавство з регіонального розвитку дає змогу областям отримувати фінансування з державного бюджету пропорційно там чисельності населення і ВВП на душу населення. Але передбачається, що область подає проекти на наступний рік у поточному році. До 1 травня поточного року мали бути підготовлені і подані проекти для фінансування у 2017 році. До Міністерства регіонального розвитку воно приймає ці. Жодна область в Україні не подала ще проєктів. Проекти 2016 року, які мали бути подані до 1 серпня 2015 року, досі ще не всі подані областями. В результаті не буде часу на їх реалізації. Але хто в цьому винен? Чого тут більше? Можливо, цим громадам вистачає грошей, або, можливо, у них немає відповідного досвіду, щоб готувати подібні проекти? Да, отут я кажу, що в нас є певний відрив, що інституційна спроможність є недостатньою сьогодні. Тому що якщо от було кілька сільських громад, в них бюджети були там 500-600 тисяч. Зараз об'єдналися навколо там центрального селища чи міста районного значення, і бюджети зросли в 5 разів, деяких в 6 разів. І вони стали мати порядок 20 мільйонів, 25 мільйонів. Що управляти бюджетом в 600 тисяч, а що в 20 мільйонів, це, як кажуть, в Одесі дві великих різниці. Для цього потрібні відповідні кадри, для цього треба розуміти, як використати ці кошти. І сьогодні, ну, наприклад, на рахунках місцевого самоврядування десь 26 мільярдів гривень лежить. 26 мільярдів. Ви знаєте, дуже дивно чути це, що такі суми великі лежать, як ви кажете, і їх не можуть належним чином використати в той час, коли ми навпаки постійно чуємо, що не вирішується проблема, бо нема грошей. Вже там не вистачає спеціаліста, який розуміє, куди треба гроші спрямовувати. Є дороги, є школа, є дитячий садочок. Ну, все ж воно так очевидно. Так, очевидно. Є дитячий садочок. Його потрібно зробити реконструкцію. На це є гроші.
Але для того, щоб зробити реконструкцію, треба зробити проєкт. Проєкт ніхто не замовляв, тому що всі думали, що грошей не буде. І ми попадаємо в такі ситуації. В 15-му році регіони отримали 3 мільярди гривень, 520 мільйонів повернулось назад. Тому що під це не було проєктів для використання. Окремі міста, наприклад, як Львів, підготувалися, мали багато різних проєктів, тому що думали, під євро отримають гроші. Не отримали гроші, але зробили проєкти. І без проблем використовують ці ресурси, які надійшли, тому що є на що. Ми маємо, наприклад, біля Києва сільради, які з 15-го року в 16-й війшли з перехідними залишками більше 100 мільйонів гривень на рахунку. Не можуть публічні гроші лежати на рахунку, не використовуватися. Звичайно, є і дуже бідні, але горді, які не хочуть ні з ким об'єднуватися, і зараз у них немає можливості збалансувати бюджетну інфраструктуру, щось використовувати для розвитку. Але загальна цифра приблизно така. От дивіться, в минулому році громади вперше отримали акцизний податок. 5% від підакцизних товарів. Ну, 5% вроді небагато. В межах України це 7,5 мільярдів гривень. 7,5. Всі державні інвестиції в регіони – 3 мільярди. Лише підакцизний податок дав вдвічі, більше ніж вдвічі коштів для місцевого самоврядування. Ну, от зараз ми говоримо, це якщо перевести на таку, ну, більш-менш людську мову, то можна сказати, що шановні члени територіальних громад, селищних рад, от звертайтеся до своїх керівників, тому що пан Ткачук говорить, що грошей дуже багато у бюджетах ваших сільських рад. Я правильно розумію? Не в усіх. Не в усіх. Звичайно. Але ж навіть у тих, яких є, вони не використані, як правило. Як правило, вони не можуть використовуватися по причині, я кажу, в першу чергу відсутності проєктів, в другу чергу від нерозуміння, як використати так, щоб мене потім не визнали, що я неправильно використав, тому що нема досвіду. Коли ви багато років були сільським головою і підписували платіжки на зарплату і на електроенергію, а сьогодні вам... Ви маєте за цим обмежувалась ваша діяльність? Це обмежувалась ваша діяльність. Тут все дуже просто. Сьогодні ви стали головою об'єднаної громади, і ви вже не просто підписуєте платіжки на зарплату, вам потрібно зробити закупівлю харчів для шкіл, там профінансувати амбулаторії, ФАПи, зробити ремонт дороги, заплатити за водогін. Для цього потрібні процедури. І от у людини це психологічно складно, як перейти від маленьких платежів, які всім зрозуміли, до складних процедур, де є ще бізнеси, які починають скаржитися, що ви неправильно профінансували, де є політичні інтереси різних депутатів, які хочуть, щоб їхні компанії виконали ці послуги. Розумієте? Це дуже непросто. Дуже непросто. Ну то що, треба чекати наступних виборів, коли прийдуть більш-менш розумні селищні голови, досвідчені, я маю на увазі, хоча вибори були минулої осени, отже 5 років, 4 роки щонайменше чекати. Чекати не можна. Потрібно працювати. Розумієте, щоб щось досягнути, треба щось робити. Якщо просто чекати, робота за вас не зробиться. Оце ключова річ. І от тому ми от їздимо, я постійно в дорозі. Я сьогодні у вас, 8 числа, буду у Кіровограді, 14-го на Волині, 18-го на Львівщині. І мої колеги їздять зараз паралельно, от зараз група паралельно на Донбасі. Тому що ми хочемо людям пояснити. Люди добрі, сьогодні є інструменти, яким чином ви можете покращити життя. Є інструменти, добре. От ми говоримо тоді, зосередимося на оцих проєктах, завдяки яким селищні ради, об'єднані територіальні громади можуть отримати немалі кошти, наскільки я розумію, а вже проблем вистачає, куди їх витрачати. Отже, що можна порадити з приводу написання хорошого проєкту, щоб такі гроші під нього дали? До кого, можливо, звернутися навіть? Все є достатньо просто, в принципі. Є державна стратегія регіонального розвитку, яка визначає пріоритети. Є Полтавська регіональна стратегія розвитку, яка визначає свої пріоритети для Полтавської області. Є ваша громада, в якій є певні проблеми,
що потребують вирішення. Ви дивитесь, котра з ваших проблем відповідає цим пріоритетам. А точно ключовими пріоритетами є соціальний капітал, є розвиток місцевої економіки, є розвиток сільських територій. Ключові речі. Тобто точно ви можете знайти пріоритет, під який готуєте проєкт. Проєкт має бути дуже чітко сформульований, тобто яка проблема, що потребує вирішення, і чому ця проблема потребує саме такого вирішення, не іншого. І типова, ну, типові помилки пишуть. Проблема – низька якість сільської освіти. Як вирішити? Поміняти вікна з дерев'яних на пластикові. Це не вирішення проблеми. Коли ми говоримо, що проблема – великі витрати на енергозабезпечення школи і вирішення її через заміну пластикових вікон і даху, це буде проєкт підтриманий, тому що це правильно. Коли ви пишете, що низька якість освіти і заміна вікон покращить, це неправильно і це не буде підтримано. Але все це треба знати, це треба вчитися. Ресурсів повно є, як це зробити. От зараз ми розглядаємо багато проєктів, які з об'єднаних громад, на інфраструктуру. І є типові також помилки. Ну, дуже хороші проєкти – це вуличне освітлення. Що дає вуличне освітлення? По-перше, це мінімізація вуличної злочинності, тому що на світлі менше злочинів. По-друге, це збільшення капіталізації комунального майна, тому що якщо у вас в оренді комунальне майно і стало освітлюватись вулиця, вартість цього майна стає дорожчою, і ви можете брати більшу орендну плату. По-третє, якщо ви правильно застосуєте освітлення, ви зекономите на цьому. І от пропонують закупляти ртутні лампи, які вже заборонені в Європі, які мають проблеми із утилізацією, які легко розбиваються п'яницями. Навіщо це робити, коли є LED-лампи, які по ціні конкурентні, а по ефективності втричі вищі? Ну, це такий приклад, скажімо, зразу от у мене запитання, а чи нема тут певних корупційних схем? Оцей ще момент дуже цікавий. Ну, а це вже відповідальність місцевого самоврядування. Тому що коли це робилося в Києві, коли це робилося в регіоні, на місцях можна сказати, вони гади, вони корупціонери. Тепер робите ви, зробіть це прозоро, зробіть відкритий конкурс, і все буде гаразд. Ну, натомість, мені здається, українці схильні все ж таки, коли у них якась неприємність навіть на їхній вулиці чи під'їзді, згадувати, які народні депутати, негідники, президенти, прем'єр-міністр, в першу чергу, в країні бардак, як то кажуть. От, ну, не є такою традицією більше, скажімо, згадувати місцеву владу. От у мене такі враження. Ну так, тому що донедавна це було досить справедливо. Тому що, якщо умовно, у вас в громаді видавали колись дозволи, там побудували заправку, там відкрили ресторан, там відкрили якесь там виробництво, а я сидів, не давав нічого, то в результаті всі кошти, які у вас формувалися, вони забиралися в центральний бюджет, а вам залишалося стільки, щоб вистачило вам на зарплату і на енергоносії. Якщо в мене грошей було дуже мало, мені не вистачало на зарплату на енергоносії, мені з центру надходили гроші. І в результаті я був в кращій ситуації, ніж ви, тому що я нічого не робив. Якщо я нічого не роблю, мене ні в чому не звинуватять. І я кажу, я не можу відремонтувати дорогу, то мені Київ не дав. Ви кажете, я не можу відремонтувати дорогу, бо мене Київ забрав. Все змінилося. Зараз зовсім інше фінансування. Тепер, якщо у вас багато грошей, вас не все забирають, забирають половину від того, що перевищує 110% загальноукраїнського показника. Якщо в мене, наприклад, 50% від загальноукраїнського показника, мені не дають до 100, мені дають 80% до 90%. В результаті у вас доходи майже вдвічі більше, ніж у мене. І тоді вже мене питають, шановний Іван Іванович, а чого це у нас так мало? А я починаю розказувати, що я не давав дозволів на розміщення. Змінилася парадигма мислення, парадигма діяльності місцевого самоврядування. Змінилися, ви маєте на увазі, законодавчо чи ментально? Законодавчо змінилося. І значна частина нових керівників
вже вникла в цю річ. Я їжджу по всій Україні, в мене багато колег, друзів, які керують громадами. І я бачу такі приклади. Людина, ну, голова однієї громади, витратила 300 тисяч гривень на ремонт в'їзду в село державної дороги. Що це ніби не зовсім правильно. Але він на 30% підняв збір акцизного податку за рахунок цього. А чому? Тому що там стоїть заправочна станція, була розбита дорога, і фури не могли заїхати на заправку, тому що їх там йшло на перелом. Він склав гроші, зремонтував, тепер заїжджають фури, а заправка фури – це значно більше, ніж заправка багатьох «Жигулів». І зразу в нього зросли доходи. Оце новий підхід. От, до речі, так, новий підхід. Ми говорили, знову будемо зараз говорити про проекти, які можуть готувати місцеві органи самоврядування для того, щоб отримати кошти, зокрема, з державного бюджету. Ну, це мова йде і про різноманітні гранти і таке інше. Маю на увазі ще один аспект, що не тільки просити гроші для вирішення якихось побутових проблем, а й просити гроші для розвитку бізнесу на власній території. Відповідно, завдяки цьому, якщо буде цей розвиток, буде збільшуватися податкові надходження. Чи не так? От в цьому плані, наскільки популярні, скажімо, проєкти саме, які спрямовані на це? Не популярні. Тому що, як правило, всі хочуть щось швидке збудувати і під час будівництва отримати якийсь короткий заробіток, швидкий. Але є області, які пропонують такі проєкти, які є дуже цікавими. Наприклад, Сумська область запропонувала цікавий проєкт підтримку індустріального парку. Ну, це є місто Тростянець, там є шматок території, на якому можна розмістити бізнеси. Але до цієї території немає під'їзду. Тому вони запропонували проєкт за державний кошт побудувати об'їзну дорогу, яка не буде проблемою для населеного пункту, але зв'яже цей кусок території із комунікаціями. Це дуже хороший проєкт. Тому що якщо там тільки з'явиться ця дорога, ну там є відповідне освітлення, зараз туди ще буде підведений водогін, ця промислова територія буде дуже привабливою, і там точно з'являться бізнеси. І є вже багато заявок бізнесів, які готові там розміститися. А це відразу нові податки сьогодні і надовго для цієї громади. Є, наприклад, Франківська область. До речі, це вже проєкт в дії. Він поданий і він підтриманий і буде реалізовуватися. Є ще інший проєкт такого економічного направлення. Це з Івано-Франківської області, з Долини. Ну, це був нафтовий регіон, зараз нафти там менше добувають, але Карпати і ця територія – це дуже хороша рекреаційна зона. І от там запропонований проєкт такого бальнеологічного характеру, ну, там підведення мінеральних вод, створення таких зон, де це буде розпилюватися для дихання і все решта. І це стане новим якорем, куди поїдуть люди. Але людина приїжджає лікуватися, вона щось купує, десь живе і включає в місцеву економіку. Це, до речі, дуже цікавий приклад, знаєте, для регіонів, які є депресивними. Я маю на увазі регіони, перш за все, райони Полтавської області є дуже такі віддалені, але ж Полтавщина славиться своїм таким іміджем, так, екологічного краю, куди можна приваблювати людей. Знаєте, я, звичайно, не хочу, щоб було як реклама, але я, наприклад, знаю, що от Галичина творить свій такий територіальний бренд. Молочка – Галичина, цукерки – Галичина, шоколад, там м'ясо і все решта. В результаті будь-який бізнес, який там появляється і чіпляє лейбу Галичина, і це вже всіма сприймається, що це хороший бізнес. Полтавська область немає такого брендингу. Тут є хороша молочка, але назва російська. Це хіба посилює Полтавську область? Та не посилює. От тому от ми говоримо, що кожен регіон повинен шукати свою конкурентну перевагу, свою нішу і створювати територіальний бренд, що Полтавське – це класне.
І тоді нові бізнеси, які з'являються, їм треба значно менше ресурсів в розкрутку, тому що вони є полтавським бізнесом. Чи можна це зробити з Києва? Не можна. Тому що з Києва можна показати, що це є хорошо, тому що так робиться в різних країнах світу. Але тепер це ви маєте робити. Це відповідальність в умовах децентралізації місцевої влади. Ви можете робити. І все ж таки, а знов таки, от зараз такий добрий приклад, ось придумайте собі бренд, і все буде більш-менш нормально. Ну, як один із моментів, який полегшить певні справи. Щоб зробити бренд, це теж треба витрачати гроші, це теж треба вкладання. Звичайно. Мене виховувала бабуся, яка була народжена у 19 столітті. Вона виховувала приказками. І вона казала, старі люди кажуть, не вклавши копійку, шага не отримаєш. Шаг – це менше копійки. Тому це треба розуміти. Десь вкласти копійку, десь вкласти волонтерську діяльність. Тому що, ви розумієте, будь-яка волонтерська діяльність, вона потім принесе прибутки. Тому що Господь бачить, що ти робиш добру справу. І дасть тобі наступну справу, за яку тобі заплатять. Так працює весь світ. Весь протестантський світ працює, що якщо мені Господь дав, я повинен дещо поділитися. Якщо я зробив щось безкоштовно, хорошу справу, мені потім повернеться коштовно. Оце зміна психології – це найважливіша річ. Сьогодні ми переходимо до зміни психології. Все переходимо і переходимо. От я хтось просто... вже перейшов. Хтось вже перейшов. Я зразу згадую, безумовно, в цьому плані ми говоримо про децентралізацію, про такі її попередні підсумки. Тому що, що по-справжньому вона, мабуть, розпочалася з минулого року. Ну, от для мене така дата – це, мабуть, лютий 2015, коли був ухвалений закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Це такий повштовх був. І зараз це триває процес. Знов-таки повертаюсь до цих цифр. Минулого року на Полтавщині було 12 створено громад, на цьому році, в цьому році на дві більше. Це набагато менше, ніж в цілому сільських рад на Полтавщині. Україна 150 об'єднаних громад, теж в десятки разів менше, ніж в цілому громад в Україні. Дуже багато побоювань у людей з цього приводу. Ми про них постійно говоримо, ну зараз, можливо, ще раз поговоримо про них. Ну так, ми об'єднаємося. А дороги страшні між селами, ми не доберемося, щоб отримати певні адміністративні послуги. Наші діти, в нашому селі закриються школи, наші діти будуть важко добиратися, навіть якщо є той шкільний автобус. Хоча з шкільними автобусами теж бувають проблеми, не всі громади можуть їх придбати, але їхати по відповідним дорогам важко. Це я просто зараз намагаюся деякі ці страхи перерахувати, вони існують. Ну, і ви їх зараз також продукуєте. А я вам розказую, як відбувається насправді, в реальних громадах. Беремо Волочиська об'єднана територіальна громада, Хмельницька область, створена навколо міста районного значення. Більше 30 сіл війшло в цю громаду. Це цілий район об'єднався, майже такі відчуття. Ну, це значна частина району, але не цілий район. Що зараз відбувається? У 4 селах вже заплановано проведення водогону, під це виділені кошти, почалися роботи. Там ніколи не було водогону і ще б ніколи не появилося. Зараз за перший квартал в них перевиконання надходжень до місцевого бюджету на 4 мільйони. Тобто 4 мільйони – це ще 2 водогони, як мінімум, 2 водогони. До кінця року, ну, до вересня, коли можна буде перерозподіляти кошти, я думаю, ці гроші будуть ще більшими. Таким чином, ми отримаємо ситуацію, що в об'єднаній громаді місто починає тягнути сільські території, тому що це тепер його відповідальність. Якщо ж ми нічого не будемо робити, не будемо проводити об'єднання, у нас появляться дороги? Не появляться. Появляться водогони? Не появляться. Тобто, ті, хто говорять, що у нас школу закриють, дороги нема. Якщо ми нічого не будемо робити, у нас точно школу закриють, дорога доруйнується остаточно і все решта. Я, наприклад, народився в селі Наркевичі, воно зараз стало центром об'єднаної громади. Дороги, це в якій області? В Хмельницькій області. Mm-hmm. Дороги жахливі, звичайно. Але зараз заплановано, ну, наприклад, в Бубневицькій сільраді, яка приєдналася до Наркевицької, в якої бюджет був 460 тисяч, на ремонт центральних вулиць уже виділено 400 тисяч.
Тобто весь бюджет був 460, після об'єднання їм на ремонт дали 400. Це не плюс? Це плюс. Зараз громада отримує 6 мільйонів коштів на розвиток інфраструктури. Це дасть змогу відремонтувати і опалити спортзал. Тому що є великий спортзал, який колись збудували під занавіс СССР, не зробивши там обігріву. В результаті, коли влітку тепло, нема чого товктися в спортзалі, зимою не можна товктись в спортзалі, бо він не обігрівається. І він стоїть 20 років не обігрівається, зараз буде обігріватися. Це не плюс? Це плюс. І таких прикладів по Україні зараз є сотні. Сотні. Тим не менш, я знов повертаюся до цієї цифри. До поганого. До поганого, що поки що темпи, ну, я порівнюю, безумовно, з Польщею, так? Там все набагато швидше рухалося. І, до речі, не дуже добровільно, якщо говорити про дії держави. Я вам скажу про Польщу. В нас тиражується купа міфів про Польщу. В Польщі не було об'єднання громад. Тому що громади були об'єднані, ну, гміни були створені у 1973 році комуністами. Але це не комуністи придумали гміни. Вони відновили гміни Пілсудського, які самі зруйнували. І тому в 90-му році вони на ці територіальні об'єднання, які ми зараз створюємо, які вже в них існували майже 20 років, вони дали повноваження і ресурси і пішли розвиватися. Ну, тим не менш, ці процеси об'єднання, ну, по-нашому, сільських рад там також відбувалися, наскільки? Не відбувалися. Не зовсім. Вони були зроблені в 73-му році одним рішенням. Добре. Два роки тому ви були на Полтавщині про децентралізацію, агітували за неї. Ось ви зараз через два роки повернулися. Що змінилося на Полтавщині? Що змінилося в Україні? Нам дві хвилини, просто як резюме всього, я що ми говорили. От вчора ми зустрічалися, там було багато сільських голів. Якщо порівняти тональність розмови і запитання, які були два роки назад, це, я не знаю, це космічний розрив. Тому що два роки назад основне було побоювання. Друге, що нічого не буде зроблено, забалакають. І третє, не дамо нічого зробити. Зараз про це ніхто не говорив. Йшла мова про те, як отримати ресурс, як об'єднатися, як правильно розвиватися. Тому прогрес 100% є. Що стосується цих цифр. За минулий рік, тобто за півроку, було створено 159 об'єднаних громад. В цьому році нас додавалось ще 13 об'єднаних громад. Загалом це більше 800 сільрад. Це більше 800 сільрад. Це приблизно 1 700 000 сільського населення зараз живе в об'єднаних громадах. Тобто це дуже високі показники. І якщо Верховна Рада не буде займатися дурницями і ухвалить зміни до закону про добровільне об'єднання громад, яке спрощує процедуру, ми в кінці року отримаємо нову хвилю об'єднань. Ви маєте на увазі, що є відповідний законопроект, за який треба проголосувати в Верховній Раді, і будемо на це сподіватися. Отже, директор з питань науки та розвитку Інституту громадянського суспільства Анатолій Ткачук, дякую вам за ваші відповіді, дякую за те, що ви за нами стежили. До побачення.